З Україною в серці з такою назвою вийшла книга про українсько-російську війну. Саме такі події сучасності розповідали 38 українок. І укладали її Кіра Дєгліна, письменниця. І ми сьогодні до нашої студії запросили одну з таких учасниць. Це Лариса Гетьман. Історію цієї жінки ми вже зараз зможемо почути. Пані Ларисо, дякуємо, що приїхали до нас. Приїхали з Павлограду. Так. Довгою була дорога, але це того варто, щоб розповісти нашим глядачам про те, що ж ви написали в книзі. Ось так називається книга, ось так виглядає, це таке серце українське. Сюди, будь ласка, можете показати, пані Ларисо. Дійсно, ви знаєте, взагалі-то, коли почалася війна, до війни було декілька проєктів письменницьких авторської майстерні Кіри Дегліної. І більше тисячі авторів вже прийняли участь і спробували себе в якості автора. Але ніхто не чекав війну. І коли почалась війна, фактично, ви знаєте, це все було паралізовано. Про що писати? Да? Куди? Боже, я зараз буду плакати. Ну, куди бігти? Ти не знаєш, де твої речі, де твоя родина, де твій чоловік, тому що мій чоловік, він пішов першого ж дня в воєнкомат і мобілізувався. Сам пішов, тому що для нього це було принципова, просто принципова справа. Хух. Ну, попийте, будь ласка, фреш, трошки заспокойтесь, да. Пані Ларисо. І все тому, коли почався розмови про те, щоб написати цю книгу, ми більше року не могли до цього дойти. Знаєте, от созріть внутрі, щоб розповідати про щось. Ну, це так боляче було робити. Так. Да. І в цій книжці дійсно 38 авторів, і вони не схожі одна на одну. У однієї, одних чоловіки служать, у одні виїхали за кордон, інші з дітьми, якось переміщені, да, по Україні. У всіх своя історія. Але дійсно тут 38 історій волонтерів, художників, вчителів, дуже різних людей. І вони, ну, торкають дійсно до глибини душі. Ну, Кіра Дєгліна вирішила зробити такий великий проєкт, в якому хотіла записати усі ці історії, щоб люди знали і розуміли, чим вони, по-перше, схожі і споріднені одна з одною, і яка саме ота частинка може відрізняти вас від інших, але ми всі пережили одне. І якраз тут ваша історія є, з якою ви вирішили поділитися. Ось що саме вам хотілося розповісти? І ось ви казали, боліло, дуже боліло. Чи ви за тим, що боліло, змогли поділитися? І як це написати, як це розповісти усім про те потаємне, яке є лише у вас? Ви знаєте, пані Юлія, дійсно це було дуже важко. Насамперед тому, що ти не можеш зрозуміти, а про що тобі розказати. Цей рік війни, от починалася книжка, коли вже рік йшла повномасштабна війна. Да? А ми всі до цього були 8 років уже в такому состоянні війни, десь всередині. І я дійсно тут пишу, що мій чоловік під Бахмутом зараз, але я не знаю, де він буде, коли закінчиться, да, вийде ця книга, і колись там люди будуть її читати. І дійсно було важко зрозуміти, про що написати, тому що я і переміщалася під час війни по Україні. Да, я відчула, що це таке бути переміщеною особою. Я і повернулася, і я розуміла, як це знову повернутися, і тут дуже голосно, тут дуже, ну, дійсно опасно. Я розумію, чому люди не повертаються, тому що ти не знаєш, що тебе буде очікувати. Ти в такому, знаєте, в якомусь несподіваному неізвісності, несподіваної неясності. І от дійсно, коли вирішила, що я буду писати про чоловіка, це було, знаєте, ну така єдина тема, яку я не освіщала. Чому? Тому що він у мене, ну, дуже непублічна людина. Він завжди категорично до цього відноситься. Він споглядає на те, що я публічна, і каже, ну це твоє діло, але я так не можу. І коли я вирішила про нього написати, це було таке рішення, яке созріло внутрі, але він про це не знав, допоки не вийшла книга.
І тільки тоді, коли вийшла книга, я взяла цю книгу, записала відео, як я читаю цю главу, як я плачу, як я розповідаю. Він сказав, я тобі дуже дякую, що ти розказала, ну, фактично, історію мого роду. Да? Чому гетьман? Тому що мені кажеться, що зараз кожен українець, він гетьман. От це така відповідальність, яку ти береш і за себе, і за інших. Ти не можеш питати, коли закінчиться війна, тому що ти розумієш, що у тебе стоїть питання, а що ти зробив для того, щоб вона закінчилась сьогодні. От. А я думаю, що мені вдалося. Мені вдалося, я знаю, що мені дзвонять і телефонують, і пишуть багато хто людей, каже, ми почали читати саме з твоєї глави, можливо, тому що я про неї казала, да, що це було для мене дуже важко. І ми просто сиділи і плакали. Але ж оці емоції треба було ще написати правильно, так? Те, що ви відчуваєте, щоб це торкнулося тих людей, які будуть читати. Як ви писали, адже ви не письменниця насправді, так? Але за покликом зробили це. Ви знаєте, я трошки блогер, тому писати і говорити я люблю. Да, це я прям, знаєте, це ну десь це моє. Але я дуже вдячна авторці цього проєкту, тому що вона цю тему вже розвиває близько 10 років. Вона не просто каже, бери, пиши, вона веде, про що написати, що для тебе дійсно важливо, як про це написати, як виразити ці емоції, на що звернути увагу, чому для тебе це цінно, яка взагалі ціль того, що ти напишеш це. Да? Написане пером не виробиш топором. Да? Треба розуміти, що ти пишеш це не тільки для тих людей, які сьогодні це прочитають. Я дійсно писала це для своїх нащадків. Я хочу, щоб це знали мої діти, мої онуки, що я хочу, а вони вже є. Да? І я хочу, щоб це прочитали правнуки, щоб вони не думали, що, знаєте, все легко. Щоб вони дійсно розуміли, який шлях проходили твої пращури, ми ж не знаємо, ми навіть чотири покоління не всі знаємо. Який шлях проходили твої пращури, щоб ти це цінував, щоб ти розумів, які ти сценарії далі несеш. А дійсно ми зараз проходимо такий шлях, що ми починаємо нести героїчні сценарії. Розумієте? Зараз, дивлячись на Україну, кожен в світі розуміє, що Україна – це герої. А дійсно, чи відчуваємо ми себе героями? Чи ми відчуваємо десь там себе жертвами, десь втомленими, десь там, та це вже все достало мене. Але ти розумієш, що тобі треба йти шлях героя. Ну, от в цій книзі ви якраз, в цій розповіді вашій, ви якраз той героїзм показали. Чи це все ж про рід? Про той великий ваш рід, який дістався вам від чоловіка, і вам треба передати історію цього роду. Що саме було написано? Ну, більше про саме про історію рода свого чоловіка. Ви знаєте, я там згадую таку історію. Це теж, от знаєте, це ж не задокументовано, що мені чоловік розповідав, що у нього бабушка, її батько вийшов другий раз, женився, і у цієї мачехи було декілька дітей, там троє, п'ятеро, ніхто не знає. І коли почався голодомор, батько вмер, і мати її вигнала, щоб не було зайвого рота. І вона, поїхала саме в Донецький регіон, щоб заробляти, тому що там давали їсти. І вона навіть привозила цей хліб додому, щоб нагодувати цю мачеху і цих дітей. І на що мачеха їй сказала про те, що, Боже, ти що, до сих пор жива? І от я думаю, одна країна, одні люди, одні будуть вести хліб, навіть коли їх вигнали, а інші будуть здивовуватися, що ти вижила. І знаєте, от трагедія, чи може це така божья длань в тому, що вони не вижили. Угу. От вони не вижили, і я не знаю, як от на цьому донецькому хлібі вижила бабушка, після якої продовжився рід. Пані Лариса, насправді,
таке зачіпає. В цій книзі зібрані історії, але в кожної українки вона своя, ця історія. Справді, героїчні українки потрапили до співавторства. Які є історії з цієї книги? Ви читали ж там, я так розумію, що кожна десь, може, спілкувалися, десь були зустрічі у вас вже з авторами. Яка історія вас надихнула? Що саме захотілося вам ще раз прочитати, можливо, познайомитися з тими авторами ближче? Ви знаєте, мені тут дуже сподобалися, взагалі-то всі історії сподобались, але є така дівчинка Ольга Пометун, яка живе саме в Кам'янському. Це дівчинка, дійсно її називають дівчинка, яка кришталева, да? Якщо покажуть, то це дівчинка, яка на візочку. Вона була в нас у студії. Вона була у вас у студії. Так, Боже, і її історія її. Просто, вона просто неймовірна. Як люди в такому стані знаходять сили допомагати, творити, бути натхненням для інших. Вона, до речі, зараз займається дуже активно волонтерською діяльністю. І Кам'янське також розуміє це місто, що на Олю, на її такі кришталеві плечі випала ота величезна місія обирати саме те, що вона робить зараз. Вона обрала отаку величезну соціальну активність і волонтерську діяльність, якою вона зараз займається. Дійсно, от дивіться, є слово «хочу», я хочу допомагати Україні, а є слово «я обираю допомагати Україні». І це за цим словом «обираю» стоїть величезне таке рішення внутрі, коли ти дієш, коли ти створюєш, коли ти намагаєшся не просто бути там, знаєте, такою активною, коли ти спрямовуєш свої дії на щось конкретне. Це дуже важливо. От Оліна історія, вона дуже яскрава. Є історія Марії Резнікової, якої дійсно там я, коли вона розповідала, що ми вийшли 24 лютого з дому і вже не повернулися з дворічним синочком. Розумієте, коли дитина... Звідки вона родом? З Києва. Коли дитина якимось чином випала в пляшці з-під води в бомбоубіжищі, випала якийсь ацетон, і її Ахмадіт, і потім поїзд на Львів, і потім за кордон, і це, ну, такі. Ну, так. А я Ілюшку взагалі знаю, да? Тобто, ну, це дитина, з якою я зустрічалась. Ти коли читаєш це, що, ну, дитина дійсно була отут, ну, на грані, то це, ну, взагалі такі. Тут багато дівчат, які поїхали. Багато дівчат, у яких служать чоловіки. І навіть тут є історія, коли дійсно про людину, яка загинула, якої вже взагалі немає. Тобто писали книгу, коли ще була жива людина? Чи ні? Ні. Це от, розумієте, ми почали писати книгу на початку цього року, 23-го, і вже дівчата, які обирали про це написати, да, вони дійсно обирали висвітлити саме цю історію. Пані Ларісо, а от як писалося, ви сказали, що так сльози не давали вам можливості продовжувати і закінчувати. Я сама тут зараз плачу, тому що, ну, я розумію, наскільки це важко. От ці сили, вони десь з'являлися, щоб дописувати потім? Ви знаєте, взагалі я не люблю розтягувати такі речі. Я коли вирішую, про що буде, про що це буде, я намагаюся зробити це на оцьому імпульсі. Да? От коли тобі хочеться щось гарне зробити, зроби, поки ти цим гориш. Тому що навіть, помните, ми хотіли колись подорожувати. Да? Зараз Україна просто по всьому світу. Чи радіє вона цим подорожам? Усьому є свій час, так і з цим. От треба було написати. Для мене це була така, ну, надважлива праця, коли я сіла, я плакала, я писала, я згадувала, я знову писала, я перетелефоновувала чоловіку, щоб щось спитати, тому що його шлях там ще почався з Майдану, да? І я уточнювала щось. Він щось казав, щось мені. Ну, він там... був не проти, найголовніше, що він був Він не був не проти, підтримав. Тому щоб мені розказати, але він не
не знав, що я пишу про це книжку, розумієте? Я так під'їжджала, у нього питала, і він відповідав, щось нагадував мені, да? а я це вже складала. Я вам хочу сказати, що я дійсно розумію, що наші чоловіки, у них оцей ген гетьмана, да? Ген героя, ген захисника, він закладений. І зараз він просто набув якогось величезного, ну і того, що це потребується, і того, що я готов це віддати. І це так важливо, я думаю, для багатьох чоловіків, що вони це реалізують, що вони свою енергію, свою силу вони вкладають в якесь діло. І це діло захисту країни. Хтось працює в тилу, хтось волонтерить, хтось воює. Я дійсно рахую, що не кожен повинен воювати, але кожен повинен до цього мати якесь діло, якесь відношення. Розумієте, не може там 20% України за це переживати, за це воювати, а 80% країни буде думати, що ну у нас же є герої, ну нехай вони повоюють. Ні, з Україною в серці зараз живе кожен українець. Пані Ларисо, де можна придбати цю книгу? Чи вона роздавалася, може, просто так? Чи можна було купити? Ось як ви з нею? Чи буде продовження її? Ви знаєте, продовження – це дуже класна тема, тому що я думаю, що після того, як ми це зробили, да, як ми про це розповіли, як ми це, знаєте, винесли з себе, багатьом людям питається, чому це я не зробила. У мене ж є що сказати, я прям хочу про це казати. Я думаю, що такі авторські, письменницькі проекти, вони повинні бути. Тому що людині вкрай важливо проговорити це. Розумієте, посіяти це. І тоді воно точно буде проростати. Чим більше будуть підійматися ці теми, тим більше ми будемо свідомими. Це не завжди, це не на поверхні, це десь з глибини підіймається. Я дуже вдячна Кірі Дегліну, якщо буде продовження. Але оцю книгу дійсно можна замовити і по номеру телефона моєму. І саме головне, що в цій книгі є QR-коди. QR-код кожного автора. Тобто ви можете наприкінці кожного розділу глави просто подивитися на QR-код і перейти по ньому, щоб передивитися. Плюс можна замовити не печатну книгу, а електронну книгу. І дійсно ви можете там вказати мій номер телефону або Кіри Дегліної, і це можна замовити просто навіть у нас читають електронну книгу навіть люди, які на окупованих територіях, які знаходяться не тільки в Україні, а просто і в Європі, і навіть в США. І от версія електронної книги, вона дійсно доступна, її можна замовити. Ну що, будемо чекати тоді продовження. Я впевнена, що там вже зібралося багато авторів, які хотіли би ще доповнити саме такий розділ «З Україною в серці», щоб було продовження тих історій, справді, людей, героїчні поступки яких ми повинні знати усі. Сьогодні в нашій студії була Лариса Гетьман, співавторка книги «З Україною в серці». Я дуже дякую вам, дякую, що ви наважилися і це написали, і це зробили. І що ваш чоловік врешті-решт вас підтримав у тому вашому такому починанні і баченні цієї історії. І ми сподіваємося, що цю книгу будуть читати люди як в Україні, так і за кордоном, і будуть нас розуміти трошки більше. Да, дякую вам. Дуже дякую Кірі Дегліній, тому що я розумію, яка це праця прочитати це все. Розумієте? Відкоригувати, зробити з цього дійсно такий матеріал, який торкає душу. З Україною в серці. Дякуємо вам. А ми зустрічаємося за декілька хвилин.